Всім привіт, ітечики! Виправся я знову на рибалочку. Ось добираюсь до ставочка. Попробую сьогодні половити на зимню вуличку, де попитка номер 2. От, пожарю м'яска потім з картошечкою. А, ще поставимо вершу. Можливо, щось попадеться. От, але погодка така тепла доволі, блін, цей тиждень. Плюс 8, плюс 5. Тому не знаю, який там льот. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати пробиратися. Надіюсь, льот ще товстий. Можна буде половити. Ну, все тоді, погнали. Зараз знайдемо місце. Будемо розкладатися. Коротше, зупинився я там, де минулого разу грибочки жарив з картошечкою. Там нормальне місце. А зараз до ставочка спущусь. Хочу подивитися, який лід. І там я ще таку кам'янюку бачив, такий плоский камінь. Коротше, пожарим на ньому м'яско, зараз його знайдемо, помиємо і пожарим на ньому м'яско. Думаю, буде бомба взагалі. От, і коротше, погнали. Так, на лід зайшов. Не знаю, так підростало, звісно. Трохи стрьомно якось. Зараз цей. Думаю, можна буде трошки далі зайти, але там бачу реально тонкіший, тому що тут ще такий з краю він. А там аж просвітлюється. Ну, побачимо. Буде видно. Трошки пройдемо. Головне не провалиться, бо тоді наша рибалка закінчиться. І будемо купатися, не рибу ловити. Ладно, тоді. Знайшов я цей камінь. Ось він, тоненький, класний. Помив його. От, зараз розпалю вогник. І покладу, хай він гріється. Я думаю, він буде довго грітись. Це все-таки камінь, а треба, щоб він був гарно нагрітий, щоб на ньому можна було пожарити м'ясо. Фух, ну, тоді давайте розпалювати вогонь. Так, друзі, вогник горить, а зараз я ось беру м'яско, я вже вдома нарізав. Зараз ми його приправкою, солькою помажемо, щоб воно маринувалося. Ось така приправка для м'яса і посипаємо зверху м'ясо приправкою. Так. Приправкою посипали. Сольки зверху. Сольки. І зверху ще полиємо олією. Оливковою. Трошки. Так. І зараз все перемішаємо. Такі кусочки м'яска будуть. Ось
Ну все, м'ясо хай маринується. Так воно вийшло. Накриваємо. І зараз ще зробимо картошечку. Я ще взяв з собою дві картошечки. Ось такі. Замотаємо фольгу і кинемо, щоб була до м'яса. Така здорова, мабуть, розріжемо на три частини. Ось так от. Так. Так. Зверху посипаємо солькою. І кладемо сало. Ось так, накриваємо зверху. І ще один кусочок сала. Отлично. Такий получився бутерброд, класно. Так. І заматуємо його. Ось так ось. О. Клас. І ще одну ще зробимо. О, класно. Така конфета. Так, друзі, камінець, я вже думаю, нормально так нагрівся. Картошечку я вже поклав. От, а зараз будемо викладати сюди м'яско. Спочатку полиємо зверху олією. Візьму кусок м'яска, так помажу. О, воно вже шкварчить, звісно. Нагрілось. Викладаємо тут. Ось тут. Thank you.
Так, друзі, буду я їсти. Все готово. Подивіться, таке мене м'яско вийшло. Красиве. Засмажене. Супер. Гріночки. З подогрівом. Взагалі огонь. Супер. Дуже смачно. Клас. Здається, вдома воно б не було таке смачне, а на природі це взагалі клас. Картошечку попробуємо. Солком. Супер. Солком. Дуже класно. Зараз перекусимо, а потім підемо, зробимо вудочку і попробуємо половити. Ай, наша ця вилка. М'ясо треба рукою брати. Все, я поїв. О, було дуже смачно, дуже класно, блін, дуже смачно вийшло. Навіть сам не очікував. Так, трошки прибрав. Зараз тут ще по території бачу, де я сижу. Сміття є, я його зберу, це не моє сміття, я таке не люблю смітити на природі. Чиєсь заберемо з собою, щоб тут було чистенько. Забираємо це сміття. Чиїсь бутилки. Старі, фольга. Ще десь бутилку бачив. Теж собою заберемо. О, наче більше так нічого немає. Не валяється. Ну все, а зараз підемо зробимо вудочку і попробуємо половити рибку. Погнали. Так, друзі, зараз зробимо вудочку. У мене є така вудочка, я її не купував, вона в мене валялась, але вона трошки поганенька, бо кончик жорсткий. Ну нічого страшного, попробуємо і так. Одягаємо її, зараз намотаємо леску на неї. На неї така лісочка тоненька. Зараз зав'яжу і намотаємо. Ой, блін, прокручується. Так, ну все, я думаю, там багато не треба. Все, відірвав. Зараз зробимо мормишку. Через це кільце проселимо її. Так. Єсть. Таке діло. Так, зараз зробимо мормишку. Візьмемо гачачок і грузик. Так, треба поскупцінно. Кисло, гачачок вибрати. Якийсь невеличкий, да, треба, мабуть. Ось тут я бачу ось такий. Ось цей хочу. О.
Так, візьмемо ось так, відігнемо кільце. О. Ось так. Відігнув кільце. А тепер беремо грузик. А ну-ка, примірю. Такого буде достатньо, чи це малий? Я думаю, достатньо. Треба його розкрити. Берем грузик. Так. Гачок. І зажимаємо. О. Все. Все готово. Ось така в мене мормишка вийшла. Ось. Можна було б ще взяти лак для нігтів і покрасити її, щоб вона більш приваблювала рибу. Але так як в мене цього немає, то буде так. От, і прив'язуємо гачечок до нашої лески. Так, друзі, помаленьку я йшов і дійшов ось до такого місця. Здається, це тут я минулого разу віршу ставив. О. Ось такий лісок. Ну, я вже не перший раз на цій рибалці, тому на цьому ставку, тому ви знаєте, що це за ліс. От, зараз тут спробую прорубати. Так, друзі, не сказав би я, що лід товстий. Він взагалі не товстий. От такий десь. Але мене витримує, тому добре. Зараз візьмемо червячка. Це мене ще, представляєте, а ще осінні червячки залишилися. Спробуємо на червячка. О, ще як осінь ходив на рибалку, у мене залишились червяки. Погрібі. Зараз спробуємо. Коротше, мабуть, остання рибалка моя зимою, якщо морозів більше не буде. Штука, часник, не знаю, бризкати чи ні. Давайте попробуємо спочатку так. А давайте трошки спробуємо побризкати. Thank you.
речі, друзі, поки нічого, ніяких покльовочок, абсолютно. Думаю, може змінити місце. Пішли міняти місце поки що. Десь ближче до очерету підемо. Можна ось тут спробувати. Тут лед товстіший. Да, тут вже такий на 4 пальці. Лед хороший. Давайте поки нічого не бере, друзі. Думаю, може це треба було купити мотиль. Може б на мотиль краще було, чим на черв'як. Як ви гадаєте? Ну то нічого. М'ясо класне вийшло. На камні, блін. Взагалі, супер. Коротше, зараз я, мабуть, половлю. Якщо не буде клювати, я думаю, можливо, оставлю вершу на ніч тут, а завтра прийду заберу. О. А завтра прийду заберу вершу і, можливо, туди щось попадеться. Мабуть, так і зроблю. Друзі, і тут нічого. Давайте ще спробуємо поміняти місце. Зараз десь підемо туди, ближче до тих кущів. Тут я не знаю, який лід. Але йдемо поки. Поки йдемо, не пливемо. Знаєш, все нормально. Лед хороший. Thank you.
Короче, так класно. Жалко, що коньків нема. Короче, друзі, нічого не клює. Цей. Зараз поставлю вершу, а завтра зранку прийду і заберу. От, та й будемо двигатись додому. Зараз там, де я першу лунку робив, де ми ловили посередині ставка. Зараз там поставимо вершу. Хочу, у меня там ще хліб остався. Куди-то зібралися. У меня там остався хліб. Хочу цей хліб зараз побризкати цією штучкою. Щоб він пах. О. Так гарненько. Кладем туда. Так. Покладемо прямо в такому кулючку, зараз всередину зав'яжемо, бо риба хитра. Вона його з'їсть, а всередину не запливе, а ми її прив'яжемо. Зробимо таку дірочку тут. Пару дірочок. І замотаємо. Всередину покладемо. О. Треба таку сіточку зробити, щоб класти туди. Ось так вийшло, класно, да? От, класно, да? От. І рибі тепер, виходить, щоб з'їсти цей хліб, треба буде запливти всередину. А так би хліб лежав тут, і вона б з'їсть, то з краю запливе такою і буде його хавати. Ну, на що мені таке треба? А. Все, тепер засовуємо. Так, проверяем, что там порядок. Все, бомба. Все, что мама сделал. Вірьовку тут покладемо. Я думаю, тут нікого не буде, ніхто її не замітить. Все, друзі. Все прибрав. Вершу поставив. Іду додому потихеньку. А завтра прийду, провірю і подивлюсь, що там буде. Аж самому цікаво вже. А я вже йду доставати вершу. Зараз подивимося, що там попалось чи не попалось. Фух, погодка сьогодні, звісно, така холодна. Вчора було тепліше набагато. Вночі сніг ішов. Зранку проснувся, сніг лежить, думаю, нічого собі. Правда, вже розтав. О.
Так, веревка є. Знаєте що? А, все, не замерзло, клас. Ого! Оце улов! Риба є! Ну, зато буде хоч коту. Йо-моє. Ось такий звір. Мощний. Сьогодні в мене кіт буде їсти рибу. Коротше, друзі, ось такого я звіря зловив. Самі бачите, дуже здоровений. Ну, зато вже кіт не буде на мене біжатись і не буде казати, що ти прийшов без риби, що ти за рибак. Фух. Коротше, хоч комусь буде добре. Так, отака в мене рибалочка, друзі, вийшла. Коротше, я так подумав, мабуть, риба спить і не хоче вона ловити. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!